Олександр Бунаков, учасник АТО, прийшов до правобережного управління соцзахисту населення оформити путівку до санаторію. Ділиться, приємно вражене, і приміщення змінилося до невпізнаності. До цього моменту тут, звісно, було весьма плачевно. Стандартний сад, дитячий садик, убитий. Ну, зараз зовсім інше справа. Просто приємно знаходитися тут. Я сам простий будівник, прорабом і проработав всю життя, тому я бачу якість отлично. Молодці. Найме віри власним очами дніпрянка Ірина. Недавно стала пенсіонером, хочу отримати удостоверення ветерана. Стати на учет. Дуже красиво, говорять, тільки відкрили. Спеціалісти ведуть прийом у форматі Open Space. Кажуть, час приймання клієнтів значно скорочується. Субсидія. Опять? Да. І консультація. А, вот оно что. Ваш талончик. У нас теперь территория Open Space, как бы людям очень удобно. Они приходят, записываются, их сразу принимают. Видите, у нас нет толпы, как бы. Это очень удобно. І дуже швидко, і, в принципі, дуже просто. За електронною чергою людина звертається до спеціалістів, які надають різні види соціальних послуг. Найчастіше звертаються поодинокі матері, малозабезпечені, ті, хто хоче оформити субсидію, кажуть працівники центру. Він приходить на прийом. Якщо він хоче оформити документи, ми даємо бланки, він заповнює їх, ми їх приймаємо, збираємо пакет документів і здаємо в обробітку. Ремонтні роботи у центрі тривали 5 місяців. Тут абсолютно все нове, починаючи від стяжки, кафель, стіни, вікна, колони, тобто абсолютно все. Так само предусмотрен санузел для осіб з інвалідністю, тому що раніше ні санузла для осіб з інвалідністю не було, ні пандуса не було. Правобережне управління соціального захисту населення обслуговує понад 160 тисяч мешканців. Їм доступні 8 десятків соціальних послуг. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».